апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду розглядали клопотання про відсторонення Михайла Головка, якого підозрюють в отриманні хабара від посади голови облради. Поліцейські обшукали розважальний заклад у Тернополі та виявили там наркотики. На Тернопільщині вакцинуватимуть проти кору, паротиту та краснухи. Кому треба щепитися? Голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка, якого підозрюють у вимаганні і утриманні хабара, не відсторонили від посади. Таке рішення сьогодні прийняли в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Звернення з вказаним клопотанням, воно пов'язане з тим, щоб запобігти ризикам саме незаконного, зокрема, впливу на свідків, які є пов'язані з виконанням безпосередніх адміністративних повноважень. Все одно залишиться людина депутатом, який авторитет залишається, перебуваючи в відпустці навіть, я вважаю, що теж можна впливати. Таким чином, якщо хотіти. Михайло Головко взяв відпустку з 12 липня по 24 серпня. Про це він повідомив на попередньому судовому засіданні. Нагадаю, голову облради та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні і отриманні хабара у понад 2 мільйони гривень від підприємця. Про це йдеться на офіційних ресурсах Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що попередньо кваліфікуються справи за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Трьом підозрюваним у цій справі обрали однакову заставу – 805 тисяч 200 гривень. Її внесли чоловіки, вийшли з-під варти. Після 23-ї години в одному з розважальних закладів Тернополя були відвідувачі. Там поліція провела обшуки. Про це повідомив слідчий Тернопільського районного управління поліції Ігор Софіянчук. За його словами, в такій порі, згідно з розпорядженням начальника обласної військової адміністрації, заклади не мають права працювати. У клубі відпочивали 68 людей – 26 дівчат і 29 чоловіків, каже Ігор Софіянчук. Звернувся один із жителів міста Тернополя про те, що відпочиваючи в одному із розважальних закладів міста Тернополя, йому запропонували придбати наркотичні засоби та психотропні речовини. Даного громадянина ця ситуація обурювала, і він вирішив звернутися до поліції за допомогою. Обшуки проводили поліціянти роти особливого призначення 23.30. Робили це за ухвалою Тернопільського міськрайонного суду під процесуальним керівництвом окружної прокуратури, розповів Ігор Софіянчук. В ході обшуку було виявлено та вилучено ймовірно наркотичні засоби. За словами Ігоря Софіянчука, це два пакети з канабісом, дві ампули та таблетки синього кольору. Усе направили на експертизу, а даний факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за другою частиною 307 статті Кримінального кодексу України. Це незаконний збут наркотичних засобів у місцях масового перебування громадян. Вона передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Ігор Софіянчук розповів, перевіряти заклади, які працюють після 23-ї, будуть й надалі. Ми поспілкувалися з тернопільським ресторатором Тарасом Ковальчуком. Він підтвердив, що обшуки відбулися в одному з його закладів, а саме у приватному клубі «Лисий». Ми поспілкувалися з працівниками цього закладу. Вони розповіли нам, що працюють у штатному режимі з 10 до 22 години. Також тут паралельно діє пункт незламності. Сам Тарас Ковальчук пообіцяв Суспільному прокоментувати цю ситуацію у середу 19 липня. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. На Тернопільщині стартувала кетчап-кампанія вакцинації проти кору, паротиту та краснухи. Вона передбачає вакцинацію дітей, які не отримали вакцину згідно планового календаря щеплень. Будуть охоплені діти старші року до 17 років, які не отримали планово такої вакцинації. Робота буде проведена вчасно, створені мобільні бригади, які будуть щепити саме такі контингенти, які прибули до нас в область, це внутрішньопереміщені особи, це закриті дитячі колективи, де живуть діти організовано, а сімейна медицина буде працювати планово своїми декларантами. В цьому році в нас вже зареєстровано 14 підозр на кір, а також один спалах у Чортківському районі, де захворіло троє дітей з одного організованого колективу, і де було більше як 500 дітей і дорослих контактних, з якими було проведено певну роботу для того, щоб локалізувати спалах і не дати його поширення. Перед цим спалах кору на Тернопільщині був у 2017-2019 роках, каже Оксана Чайчук. В Україну поставлено біля 657 тисяч доз вакцини в Україну. У нас в області поставлено 12 870 доз вакцини проти кору, паротиту, краснухи, виробництво Нідерланди.
і підлягає такій вакцинації 7625 осіб. Завідувачка відділу імунопрофілактичних захворювань Марія Павєлєва каже, у центрі контролю профілактики є холодова кімната для зберігання вакцин. Ми зараз якраз звідси будемо забирати вакцину і переносити її до рефрижератора. У нас рефрижератор також підготовлений, в ньому температура, ми виставили температуру 3 градуси для того, щоб вона в процесі, відповідно, при також дотриманні холодового ланцюга, вакцина була доставлена до місця, де вона буде послідуючому роздана. Лікар-епідеміолог Максим Безрукий відповідає за перевезення вакцини. Ця машина спеціально переоснащена на перевезення імунобіологічних препаратів, тобто вакцин. Вона підтримує сталу температуру у своєму кузові. На передній панелі там знаходиться датчик, який показує температуру під час транспортування. Після кожного проїзду є спеціальний апарат, який видруковує графік збереження температури. Тобто ми, доставляючи вакцину на певний свій хаб, відразу видаємо документ, що під час транспортування вакцина була в рамках норми. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Бережанському замку відкрили арт-простір «Український космос» заслуженого художника України Олега Шупляка. Тут митець представив графіку, живопис, скульптури і відеоарт. На відкриття арт-простору з Тернополя приїхав Устим Дябло. Художник вміло поєднує ці елементи і минулої історії, і сучасності. Я під враження від цього майстра. Ольга Лужинська на відкриття «Українського космосу» прийшла з дітьми. Каже, слідкує за творчістю Олега Шупляка в соцмережах. Його роботи, вони завжди про Україну, про її, про любов до неї. Власне, саму символізм український, традиції, любов до батьківщини, любов до рідного краю, до хат. Я з півдня України, з Миколаєва, і от таким чином я познайомилася. І я дуже радію, що сьогодні потрапила на цю виставку. Арт-просторі «Український космос» Олег Шупляк представив монети, до яких створив ескізи та оригінали картин, які взяли за основу при створенні монет. Пам'ятну монету до 30-річчя Незалежності України номіналом 5 гривень цьогоріч визнали кращою монетою у світі, каже художник. За його словами, також в арт-просторі представив 15 скульптур, над якими працював впродовж останніх 2 місяців. Назвали арт-простір «Український космос» через назву проєкту, над яким Олег Шупляк працює понад 20 років. Я представив цикл робіт, які започаткував ще у 91-му році, будучи студентом. І з роками ця серія, вона поповнилась. Фактично всі види образотворчого мистецтва представлені, щоб глядач міг якби вже повністю порівняти різні, так сказати, напрямки і види. З мого боку, це благодійний проект. А кошти, які будуть зібрані за відвідування виставки, вони підуть частина десь на допомогу армії, а частина все ж таки на розширення самого, не простору, а взагалі реставрація замку. Ідея створення арт-простору в Бережанському замку виникла близько 3 місяців тому, розповіла виконувачка обов'язків директорки історико-архітектурного заповідника Ірина Мигович. Каже, на це витратили близько 300 тисяч гривень. Це гроші благодійників. Почали звертатися в першу чергу до підприємців. Хтось мав білий камінь, нам дали безкоштовно білий камінь, а ми знаємо, що він 40 тисяч коштує. Тоді вже підключилися скриньки небайдужі бережанці. Приїжджали багато людей, відвідувачі, так ми ж в замку практично жили, були відвідувачі, ми розказували про наш проект, люди лишали нам кошти на нього. Тарас Бурак, Андрій Міц, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. 21 507 гривень вдалося зібрати на благодійному турнірі з міні-футболу в селищі Велика Березовиця. За словами співорганізатора Максима Королішина, участь у турнірі взяли 16 команд. Вони поділилися на 4 групи. Грали команди 2 тайми по 7 хвилин. Матчі відбувалися на 2 міні-полях одночасно. Це перший матч турніру. Грають команди «Chill Out» з Тернополя, вони у помаранчевих маніжках, і великоберезовицька команда «Сокіл». Команда з Тернополя програла з рахунком 2-0. Перша гра, тому так тільки розкачувалися,
Ще не можу нічого сказати по грі. Багато не реалізували моментів, багато суперник не реалізував. Але, в принципі, гра вийшлася. Ще дві попереду, тому сили берегли. Капітан команди Chill Out Дмитро Плитин поразку у цьому матчі коментує так. Багато чого не вдалося, багато моментів не реалізували, багато моментів також могли упустити. Рахунок 2-0, на жаль, не нашу користь, проте попереду ще дві гри, надіємось на краще. Співорганізатор турніру Максим Королішин розповів, на заході збирали гроші, щоб допомогти одному з підрозділів, у якому служать бійці з селища. Для наших хороших друзів гроші на дрони камікадзе, для Тараса Євтіхова і для Ілі Мельничука. Орієнтовна сума 150-120 тисяч. Ми минулого тижня збирали для мого хорошого друга Василя. Ми зібрали йому на машину за 4 дні. Благодійний турнір з мініфутболу по збору коштів для бійців у Великій Березовиці організовують другий рік поспіль, розповів Максим Королішин. Я бажаю Збройним силам України продовжувати зміцнювати свої зв'язки між різноманітними видами Збройних сил, між різноманітними підрозділами, батальйонами, саме задля того, для вибудовування цієї єдності, для того, щоб ще краще, ще крутіше плечем до плеча продовжувати боронити наші кордони, боронити нашу країну. Ви вже показали нам свій просто незламний, феєричний дух такого українського воїна, якого ця земля не бачила, мабуть, років із 300. Кожному хлопцю і кожній дівчині у формі я хочу побажати, щоб ви якнайшвидше повернулися до своїх домівок, щоб ви могли обійняти своїх близьких, бо ми всі на вас дуже-дуже чекаємо. Ми чекаємо вас незалежно, чи маємо ми з вами родинні зв'язки, тому що за час цієї війни кожен, хто оборонить мою країну, став мені кревним братом, кревною сестрою. І, чесно, от у мене навіть сльози на очах через те, що ми дуже чекаємо на вас. Ви для нас просто неймовірні люди, стовпи цієї землі, які втримують над нами небо і допомагають нам вірити в те, що перемога станеться. Бо всі ми очікуємо на перемогу. Це наша просто заповітна мрія, і ми всі впевнені в тому, що вона станеться. Я впевнена в тому, що вона буде, що наші старі і наші діти в містах і селах можуть спокійно дивитися на небо, зможуть просто утримувати в собі спокій. А кожна доросла людина, перебуваючи в цьому спокої, в цій любові до цієї країни, буде при цьому уже готова в будь-який момент боронити кордони. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.